Представники громадської організації «Єдність краю» зробили заяви, в яких звертаються до влади міста з проханням навести лад з роботою у сфері благоустрою, муніципальної поліції та всього, що стосується співпраці влади та підприємців, яка часто буває не на користь останніх, при тому, що саме вони податками наповнюють міський бюджет. Далі пряма мова та звернення підприємців до чиновників у сподіванні, що ті їх таки почують. Хотілося б звернутися до наших співгромадян з проханням підтримати наші вимоги з урегулювання, значить, діяльності нашої влади. Питання стосується того, що 13 лютого поточного року відбулося засідання виконкому Бухарської міської ради, де було розглянуті листи муніципальної міліції стосовно демонтажу вивісок і реклами наших приватних підприємців. Що хотілося наголосити, що хотілося б нагадати нашим чиновникам, нашій владі, досить довгий час реклама, вивіски виготовлялися і робилися по тим правилам, які були раніше прийняті. Тобто ніхто не хотів нічого порушувати. На сьогоднішній день маємо 21 працівника муніципальної міліції, значить, які витрачають на рік більше 7 мільйонів гривень. От ви уявіть собі за ці гроші, скільки можна було зробити гарних справ у місті. Значить, зі слів товариша Романа, значить, вони більше 9 мільйонів здобули в бюджет за 2017 рік. Хоча ми дали запит більше неділі назад, а конкретизуйте, будь ласка, а що ви зробили? Ну, тобто, відповіді нема. А чому нема відповіді? Тому що ми впевнені в тому, що то все цифра дута, придумана. Ми рахуємо, що муніципальна міліція, так звана, вона діє поза законодавством України. І ми би хотіли, щоб на кінець мер Мукачева дослухався до жителів міста Мукачева, які його ізбрали на певний період часу, і щоб він працював у межах чинного законодавства. Питання. Звідки працівник муніципальної міліції з невідомо якою освітою, з невідомо якими знаннями фаховими, значить, наскільки ми знаємо, їх туди приймають взагалі без якихось умов, значить, може визначити, чи це вивіска, чи це реклама, її художню цінність, чи воно відповідає правилам, чи не відповідає правилам. Тобто тут, якщо розібратися, то виникає питання, чому Мукачівський міськвиконком опустився до рівня працівника муніципальної міліції, прислухався до його заяви і рішив зняти якісь там реклами. Завтра вони прийдуть до будь-якого мешканця і скажуть, нам не подобається ваш фасад, нам не подобаються ваші ворота, нам нічого не подобається, знімайте за свій рахунок. Шановні мешканці, цей безпреділ може торкнутися кожного, не тільки підприємців, а кожного мешканця міста Мукачево. Задумайтеся над тим, що доки влада може займатися такими питаннями.